За рахунок певних систем, радіолокаційних систем на цьому літаку, французький Тайліс РЛС, яка може дозволити захищати повітряний простір при масованих ракетних ударах, але вагомою частиною цього літака є можливість використання ракет Storm Shadow і Скальп. Це буде суттєвим посиленням наших Су-24, які використовуються для запуску цих ракет, за умови того, що це вже модифікована платформа, підготовлена прямо працювати з цією ракетою. Тому ми кажемо про те, що це суттєве посилення наших спроможностей щодо ударів глибоко по ворожих цілях.